Доброго дня. Добрий день. Як вас звати? Михайло. Скажіть, будь ласка, чи можна задати вам декілька питань про фемінітиви? Так, добре. Чи знаєте ви взагалі, що таке фемінітиви? Так, знаю. Знаю. Ні, не знаю. Ну, фемінітиви це... Вже знаю. Добре. Так, звісно, знаємо. Це дуже чудово. Не знаю. Тоді я коротко поясню. Не зовсім. Добре, я зараз поясню. Так, це справді... Так, директор, так, директорка, так, все правильно. Так, знаю. Яке ваше ставлення до фемінітивів? Позитивне, я їх використовую в повсякденному житті і в професійному плані теж. Я ставлюся до них позитивно, бо вони більш-менш хоча б граматично і лексично прирівнюють жінок та чоловіків і використання жіночих професій. Тобто їх актуалізацію жінок у професійному світі. Яке взагалі ваше ставлення до фемінітивів? Типу, чи потрібні вони? Чи... Я вважаю, що потрібне. Потрібні. Є странне слово, є нормальне. Угу. Типу директор і директорша, це безполезно. Ви вважаєте, що це... Ну, от вчитель і вчителька, це полезно. Угу. Ну, це нормально. От директор і директорша, адміністратор і адміністраторша, це неправильно. А ваші? Та мені як-то взагалі без різниці, як я її там. Я вважаю, що це доволі важлива частина української мови, яка повинна досить розвиватися. І взагалі останні тенденції світових мов і так далі показують, що це доволі важливе направлення. Так от, не задумувалась над цим. Ну, зміни відбуваються в повсякденному житті, тому ну, відбулися зміни, значить, і ми змінюємося там. Точно так же там переніс слів був такий раніше, коли я навчалася, а зараз дитина мене навчається, то переноситься так, як зручно. Угу. Точно так же була директор, було тільки так, а зараз так, не знаю. Позитивно. Так, я підтримую, я вважаю, що це має розвиватися в нашій мові. Я не вважаю це чимось негативним. Ставлення? Ну, нейтральне ставлення. Ну, якщо це доречно, то позитивне. Так, це, розумієте, я розумію, що все нове таке, та, ну, це такі всі шляхи, вони повинні бути чітко продумані. Ми, да, ми за нашу націю, ми за наш український язик, ми за все, но є ще оці старі поняття, старі закони, старі з того часу. Тому треба оці от слова розуміти, як вони, законодавство України, як вони за всіх документів. Тоді скажіть, будь ласка, чи використовуєте їх в повсякденному житті? Так, да, використовую. Ну, так. Да. Так, да, наполовину. Чесно кажучи, в повсякденному житті так, але, на жаль, у коледжі, тому ж, і у деякому суспільстві не можемо, тому що там це не дозволяється. Зрозуміло. А ви? Я використовую і в коледжі, і всюди. Зараз ще ні, не використовую. Не використовуєте? Ні, не вживаю. Не вживаєте? Ні. Якщо мені подобається казати лікарка, я скажу лікарка. Якщо мені подобається сказати лікар, це буде лікар. Залежить від ситуації, так? Залежить від ситуації, так. Я розмовляю так, як мені подобається. Так. Ні. Ні? Так, іноді там. Вчителька. Можливо, перепляється, звичайно. Так, зазвичай це можна використовувати у навчанні. Викладач, викладачка. Ну і взагалі в повсякденному житті ми там можемо навіть не помічати того, що їх використовуємо, але ну, реально вони досить часто зустрічаються. І останнє питання. Як ви вважаєте, чи буде доречним вживати фемінітиви у юридичних документах? Це цікаве питання. Мені здається, вони будуть... виявляти проблеми з дикцією людей, які їх будуть зачитувати, але, в принципі, це не має суттєвого значення, на мій погляд. А як воно може впливати на дикцію? Ну, типу, простіше сказати директор, ніж директриса. Директорка. Директорка. А насправді потрібно наше життя спрощувати, а не навпаки ускладнювати, бо проблем вистачає. Тобто... Тобто, навіщо паритись зайвий раз, якщо можна...
назвати одним словом і чоловіка, і жінку. Ну, гадаєш, законодавство не робиться універсальним для всіх, тобто незалежно від статі. І мені здається, фемінітиви тут... Тобто в цілому, як явище фемінітиви, навіть мають бути в законодавстві, якщо це обґрунтовано. Але якщо це якесь універсальне поняття, то я не бачу сенсу їх використовувати. Тобто універсальний закон, поняття тощо. А як на мене, це дуже актуальна і позитивна течія. Вона покращує і порівнює жінок у правосудді і в цій сфері загалом. Тому я вважаю, що це має бути і має розвиватися надалі. І, можливо, старі і вже існуючі документи мають переписуватися і змінюватися, вважаючи, враховуючи існування фемінітивів. Так думаєш, так? Да. Мені це не буде зайвим. Ну так, да. Понятні, коли ну, придумали адміністратор, вакансію. Адміністратор є адміністратор. Нету адміністраторши і ще чого-то, є адміністратор, все. Угу. І так же в документах повинно бути. Ви вважаєте, що це... Безполезно. Я зрозуміла. А ваша яка думка? А я співпадаю з ним. Я вважаю, що це буде відображатися в гарному руслі, бо також останні тенденції показують, що керуючі посади досить часто займають жінки. І я вважаю, трохи некоректно ссилатися на... те, як було прийнято раніше. Тобто потрібно в будь-якому разі розвиватися, вносити якісь корективи і так далі. І це досить важливо. Буде зрозуміліше і більш влучно. Я повністю за. Це питання деяке зразу відштовхує, тому що, ну, понятно, зразу. Дякую. Ой, далеко цього, якщо чесно. Саме ці фемінітиви. Дивлячись, чи взагалі потрібна річ знати людини. Якщо це, до прикладу, якась знайома, тоді зрозуміло було б круто, якщо це якась відома лікарка, то можна сказати, лікарка там Ніна Васильівна, якась там Матвієнко, не знаю, хто там вже може бути. Тоді так. А якщо це, ну, не має значення, типу, це якась договір якийсь, який взагалі не має значення до цього, то і особа не має бути якби освітлена чи проявлена, то так. Дивлячись, ну, немає цьому сенсу, я бачу. Я зрозуміла. Я думаю, ну. Я не дуже використовую юридичні документи, але так як я вважаю, що воно має розвиватися у мові, то воно має розвиватися і в юридичних документах.